Так у меня есть такое предложение, чтобы мы проснулись, но не Михайловкой, не Благородим, а проснулись на Богдановке. Вот это мое предложение. Така пропозиція пролунала від мешканця Старобогданівки під час обговорення перспективи об'єднання Старобогданівської сільської ради Михайлівського району з Новобогданівською сільською радою Мелітопольського району в межах створення спроможної територіальної громади. На нещодавній сходці мешканців Старобогданівки селяни разом із представниками влади з Мелітопольського та Михайлівського районів говорили про можливі ризики та переваги створення такої територіальної одиниці. Зокрема, голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул розповів про основні засади адміністративно-територіальної реформи. Управляете без районной государственной администрации, без районного совета. Есть люди, которые живут на этой территории, которые знают ее, которые любят эту землю. Им надо дать возможность управлять этой территорией, надо дать необходимый финансовый ресурс для того, чтобы люди этой территорией могли управлять. Він наголосив, що такі зміни в межах децентралізації дозволять громадам на власний розсуд розпоряджатися коштами, які надходять до сільського бюджету. Одним из элементов децентрализации является то, что объединенная территориальная громада переходит на прямые бюджетные отношения с государственным бюджетом. То есть районная государственная администрация и районный совет не выполняют функцию баланса и функции регулятора финансовых ресурсов. Все, что заработано на вашей территории, все остается на территории объединенной территориальной громады и может быть использовано так, как решит совет объединенной территориальной громады. Олександр Мангул підкреслив, що розподіл коштів та інші важливі питання функціонування спроможної об'єднаної територіальної громади обов'язково слід затвердити юридично, прописавши у статуті. Яку частину з спільного бюджету можна направляти на центральну садибу, яку на віддалені села, для того, щоб предусмотрети интересы отдаленных сел, чтобы не было перегиба, не получалось, что весь бюджет забирает центральная усадьба, а остальные не получают ничего. Точно так же предусмотреть и развитие объектов социальной инфраструктуры. Как их поддерживать? Взять на себя определенные социальные обязательства. Натомість людей цікавили нагальні питання, на які вони хотіли почути конкретні відповіді. Зокрема, старобогданівців непокоїть доля школи у разі об'єднання. Как вы видите судьбу нашей школы? Перспектива такова, что сейчас численность, например, детей с дошкольниками, а у нас это НВК, порядка 70 человек. И на ближайшие 5 лет численность не изменится. На це новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун зазначив, що діяльність навчального закладу можна врегулювати завдяки статуту та наголосив, що бачить перспективи у його розвитку. У нас 3 школи. Три школы. Ваша будет четвертая. А там говорят о том, что закрыть. Ну смысл закрывать? Наоборот, это отличный, нормальный вариант, если троечане скажут вести 5 километров вести детей или 15 в Богдановку. Вопрос, зачем закрывать школу? Ще селян цікавило, чи не відіб'ється об'єднання на розмір орендної плати за земельні паї. 3 тонни зерна отримуємо, і там масло, сечку, тюка. От, оскільки ми знаємо, от Троїцьке, Терпіння, там за Новобогдановку, правда, ми не знаємо. Скільки люди за оренду отримують оплату цю. Не скажеться ли у нас на це, не уменьшиться ли у нас, якщо там менше намного дають, у нас не уменьшиться. Дмитро Хлистун пояснив, що сільська рада у будь-якому випадку не впливає на відносини орендаря та орендодавця. Ви віддали пай, кому захотіли, і відносини заключили договор. Сельский совет на это не имеет права вообще влиять. Лишь контролировать, чтобы давали не меньше 3%. Також новобогданівський сільський голова розповів про бюджетонаповнюючі підприємства Новобогданівської сільської ради. У нас на одного чоловіка около 2000. Поэтому у нас спроможна нормальна громада. Не намного. Так, единственное из-за чего у нас... У вас 5 тысяч гектар земли, у нас 9 тысяч гектар земли. У нас бюджетонаполняющие предприятия, железная дорога, станция, ПМС-136, это крупнейшее предприятие, нефтебаза, элеватор. У нас путеремонтное предприятие,
У нас пересечение двух-трех дорог. Я это к чему веду, что хочу сказать, что мы тоже не бедные. И не пришли к вам сказать, что из вас, от вас какие-то хотим забрать доходы. Під час обговорення лунали й інші варіанти об'єднання. Наприклад, голова Михайлівської районної ради Сергій Передирій запропонував, щоб Старобогданівка залишалась в межах Михайлівського району та створити Михайлівську об'єднану громаду. Але деякі присутні таку пропозицію розкритикували. Щоб нам оказатися в Михайлівці, треба тепер, щоб Мар'яновка відмовилася від плодородного. Щоб ви поняли, розумієте, в чому справа? Бо зараз ви будете Михайловка-Михайловка, а завтра чуєте всім плодородні. Є поки два варіанти. Він і третій не відпадає. Михайловська територіальна громада. Але ми не бачимо рухання Мар'яновська і відкажеться ли вона від плодородного, чи ні. Вот. А ми, якщо ніяких рухань не будемо в кінці року, ми окажемося в плодородній територіальній громаді. Почему к нам ни разу не приехал глава Михайловского совета сельского? Почему он ни разу не приехал, мы его не видели в глаза? Насколько известно людям, он не хочет нас там видеть, поэтому не приезжает. Он говорит, я не буду перепрыгивать плодородненскую территориальную громаду. Таким чином думки розділилися. Одні сельчани підтримували об'єднання з Новобогданівкою, інші хотіли залишитись в межах району. Та у будь-якому разі остаточно подальшу долю села треба вирішувати самим старобогданівцям.